У своєму першому поєдинку на офіційному рівні королеви зійшлися з одним з фаворитів турніру київською україночкою, яка на той час, хоча й не хапала зірок з неба, втім була вже відносно давно гарно сформованим і структурованим колективом, який мав за плечима непоганий досвід доброї купи зіграних поєдинків. Зрештою, подібне ніяким чином не вплинуло на підопічних Олександра Лаломова, які на екватор першого періоду, завдяки влучним киткам Ткачук, Манчак і Рудченко, практично вирішили долю поєдинку на власну користь. У третій 15-й хвилинці, яка розпочалася за рахунку 5-0 на користь господарок, команди обмінялися забитими голами. У нашій команді відзначилася Ткачук, яка записала до власного активу покер, а в гостей – Бабошко. Її шайба заповзла за лінію воріт практично з фінальною сиреною. У підсумку – 6-1. У другій зустрічі туру проти харківських «Пантер» після нульової нічиєї у стартовому періоді у другому дніпропетровчанки 5 разів запалювали світло за воротами слобожанок. Ще 4 воно спалахувало у третьому. 6 шайб у ворота «Пантер» влетіло з ключки Ткаченко. Насамкінець у заключний день дніпровського туру королеви 2-0 запустили лавину з Кременчука у зворотному напрямку. Таким чином наші дівчата феноменально стартували в чемпіонаті, не тільки здобувши 3 перемоги у 3 зустрічах, але й закинули у ворота суперниць 35 шайб, не пропустивши у власні жодної. Хоча тренер говорить, що готуватися до турніру практично було ніколи. Все було з листа. Поскольку какие заготовки были, ну, в принципе, все игры, потому что ознакомились с противником, как кто играет. Вот. Поэтому, ну, во-первых, девчонки боролись, сражались. Но в остальном, да, может быть, уже повторить счет на тебе. Мы сделали это. Мы горды собой. Будем усердно дальше готовиться. Мы не остановимся на достигнутом. И у нас есть планы между каждыми постами тренировок, определенные планы выездов. И я думаю, что мы еще покажем.